Ми дійсно пишаємось, і Україна пишається твоїми досягненнями. Десятий раз, тому ми хотіли щось зробити таке цікаве, і ми зробили в одному десята, і всі дев'ять, які були раніше, кожен місяць, ось сьогодні Оля отримує як краща спортсменка, і мені дуже приємно, що Олі сподобалось, мені теж сподобалось. Я завжди знайду щось таке не так, а тут мені так дуже легко це. Я думаю, що ця нагорода, вона має велике значення, тому що вона трапилась після травми, ти повернулася, і повернулася так, що всі фанфари і всі, я впевнений, раділи такому досягненню. Тому рухайся тільки вперед, дуже швидко проходить час, і тому 2020 Токіо дуже скоро прийде, тому я хотів би побажати, щоб і там ти зробила все, що ти можеш, а ти можеш багато. Тому нових успіхів і нових перемог. Безумовно, ми тобі бажаємо успіхів, бажаємо мотивації, бажаємо здоров'я і енергії для подолання чергової вершини, як абсолютно нової. Воно буде кожен раз за різних обставин, і кожен раз це буде абсолютно по-новому. Дозвольте вручити. Я очень рад, я благодарен и Ольге, и благодарен Господу Богу, что все-таки всем, всей команде тренеров, которые рядом находились, и вообще всей команде людей, которые ее и подбадривали, и которые хотели и ждали от нее действительно успешного выступления. Она смогла, она выиграла чемпионат мира. Я очень доволен этому возвращению, потому что не каждый может спортсмен вернуться после такой травмы. У нас есть цель, которую мы ставим, уже ее давно поставили для себя, мы к ней идем, поэтому это как бы первый этап в этом четырехлетии, и это уже для нас всех история, идем дальше и готовимся идти вперед. Мне очень, очень приятно получить эту награду, потому что она особенная, она юбилейная для меня. Спасибо вам, Вадим Маркович. Мне удалось именно в этот день показать то фехтование, которое я хотела и которое, я надеюсь, вы хотели. Сегодня також мы хотели нагородить и подякувати Виктору Петровичу Коржу. Говори. Поговорим. Очень. Не на десятку. Ну, сколько тебе всех? Да, это было вообще.